Як стає вже і не смішно станом на 133-й день війни, справді навіть деяким росіянам. Отже, дійсно, російський комік Денис Чужий відмовився жартувати про Україну. Цей гуморист не приховує, що від самого початку відкритої війни у нашій країні він не підтримував політику свого уряду. А також він додав, що дуже поважає українців і просто не має морального права згадувати ситуацію у нашій країні в комедійному ключі. Варто зазначити, що Денис Чужий у перші дні війни засудив кровопролиття та на знак протесту залишив Росію. Як бачите, також із появою у нас білого списку, ймовірно, він поповниться також і прізвищем Дениса Чужого.